Це виборчий округ «Співбесіда» на ЮА-Поділля. Минулого тижня ми провели публічні співбесіди із 14 кандидатами у депутати по 187-му і 188-му округах на черзі 189-й. Його межі – Білогірський, Ізяславський, Красилівський, Теофіпольський райони і місто Нетішин. У 189-му окрузі зареєстровано найбільшу в області кількість кандидатів – це 26, і 6 із них дали згоду на участь у публічних співбесідах сьогодні. Вони відповідатимуть на запитання жителів округу, експертів, для того, щоб вам легше було зорієнтуватися, кого із кандидатів ви хотіли б бачити депутатами у Верховній Раді. Запрошувати до студії будемо за алфавітом, і Володимир Боровик перший. Вітаю вас. Вітаю вас теж, вітаю, дорогі подоляни, красилівчани, теофіпольчани, Білогір'я, Ізяслав і місто Нетишин. І коротка біографічна довідка, прошу. Боровик Володимир Олександрович народився у Красилові на Хмельниччині у 1950-му. Закінчив Ленінградський інститут імені академіка Образцова. Працював 49 років, на сьогодні пенсіонер. Як зазначає в автобіографії, дотримується активної громадської позиції. Тричі був депутатом Красилівської районної ради. Декларує будинок 202 квадратних метри та земельну ділянку у 1000 квадратних метрів. Джерелом доходу у минулому році була тільки пенсія в сумі 85 тисяч гривень. Одружений, член політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Балотується від цієї ж політсили. Пане Володимире, наголошую, не вдаємося до агітації. Від півхвилини до півтори у вас буде для відповідей на запитання. Загалом для нашого спілкування відведено 13 хвилин. І спершу хвилина для вашої аргументації того, чому йдете до Верховної Ради. Прошу, хвилина. Я йду до Верховної Ради для того, щоб в державі змінити і щоб люди не збожеволіли так, як вони збожеволіли зараз. Хочеться, щоб люди поняли, що в нашій державі можна все зробити, построїти. І за 27 років ми убедились, що ми тільки розбарахолили державу і немає ніякого порядку. Зараз, я думаю, все-таки політична сила за життя є можливості, особливо Бойко, він же як керівник, і їздить, і показує, і ми доказуємо, що можемо багато чого зробити. Маєте ще 20 секунд, можливо, скажете конкретні кроки, з яких ви маєте починати свою роботу у Верховній Раді? Роботу у Верховній Раді, якщо починати, ми спілкуємося і хочемо, в першу чергу, щоб не було війни. І знизити тарифи, щоб люди не збожеволіли, бо це зроблено несправедливо. Так, хвилина вийшла. Далі маємо бліц питання стосовно справ депутатських. Прошу відповідати словом або словосполученням. Скільки разів за сесію депутат може проголосувати не особисто? Три рази, по-моєму, так? Жодного. Тобто, да, не проголосувати жодного разу. Так, не особисто, є не такі, може. Да. За допомогою яких документів будете доносити проблеми округу до президента і Кабміну? Приймати рішення на колегії партійної платформи за життя, які будуть виноситися для того, щоб можна було їх рішати. Ну, взагалі, є такі інструменти, як депутатський запит або депутатське звернення. Таким чином доноситься. І питання спільне для всіх кандидатів. Хто почав війну на Сході України? Війну на Сході України почала Росія. Координатор центру UA і руху «Чесно» Олег Черненко проаналізував вашу передвиборчу програму. Маю до вас питання. Подивімось. Програма Володимира Олександровича загалом співпадає з програмою партії, це опозиційна платформа «За життя». Єдине, що в програмі Володимира Олександровича вказано стосовно Донбасу виконання Мінських угод, але жодної згадки про Мінські угоди в програмі партії немає. Як з цим буде діяти кандидат, якщо він стане нардепом?
Ми будемо діяти... Пане Володимире, півтори хвилини у вас для відповіді, прошу. Таким діяти, як ви зараз всі, як телеглядачі і люди, замітили, що партія зараз вже розробила програму, якою можна зробити і досягнути миру на Донбасі, Луганщині. А в чому це питання заключається? Що треба сідати за стіл переговорів, іменно і Луганськ, Донецьк, Росія, виходити на президента Росії. І ви самі бачили, що такі люди, як Медведчук, Бойко, вони вже почали свої шаги робити для того, щоб зробити мир на Донбасі. Воно ж відложується, як другі кажуть, що не можна говорити, бо вони окупанти, вони нас окупували. Но мирними переговорами можна рішити все. Ніяких не приміняти якісь формат условий. Мінських угод, про які згадував Олег Черненко, єдиновірний вважаєте, чи ще б хотіли щось додати? Я хочу сказати, що єдине, що переговори в Мінські ці йдуть, але я би хотів сказати, що ми обов'язково теж будемо підтримувати їх, так як вони в основному не виконуються. І воно самі бачите, і всі люди бачать, а гинуть люди ні за що, ні про що. Це сама цінність, що в нас є в державі, це є людський факт. І ми обов'язково повинні це все погасити таким, що воно не діє. Зараз на моніторі перед вами з'являться виклики округу за галузями. Я попрошу вас визначитись із галузю і озвучу вам питання. Прошу, подивіться, які галузі, і визначайтеся. Енергетична галузь. Енергетична галузь, прошу. У Хмельницькій області працюють 19 сонячних електростанцій загальною потужністю 55 МВт. Упродовж 19-20 років завдяки інвестиціям планується введення в експлуатацію 36 сонячних електростанцій загальною потужністю більше 370 МВт. Якщо такі темпи розвитку альтернативної енергетики збережуться, область зможе відмовитись від енергетики атомної? Від атомної енергетики відмовитись область не може. Тим більше, що наша Нітішинська атомна електростанція більшість убезпечує не тільки області, але там є теж свої проблеми. От зараз, що були, тому що другий енергоблок хочуть знову його перепустити, взяли дозвола. А одними цим, що ми зараз робимо сонячні батареї, воно зараз нічого. Поки, щоб різко змінити потужність і дати напруги на города, на села, воно зараз нічого не буде. А якщо не різко, от в Хмельницької атомної потужність 2000 МВт, а ми чули, що за кілька років от альтернативна енергетика може там близько 400 уже виробляти. 400. Ви бачите майбутнє все ж таки тільки за атомною? А ні, майбутнє, да. Бачимо то, що будуть приміняти сонячні батареї, але без атомної зараз обійтися ми ніяк не зможемо. Ближайших там років 10, навіть розмови не може бути. І ще маєте близько 20 секунд стосовно добудови двох реакторів, про які зараз йде мова, Хмельницької АЕС. Як ви до цього ставитесь? Я ставлюсь взагалі, якщо чесно, для того, щоб їх вже зробили, тому що енергетику цю продавати можуть, і область може багато і на тому грошей заробляти. І я думаю, що то, що продають, область не дополучає зараз від атомної енергетики дуже багато. Маємо записані відеопитання від жителів округу. По хвилині будете мати для відповідей. Прошу, перше запитання. Треба, щоб збільшили пенсію. У мене, наприклад, 50 років стажу, у мене мала пенсія. Пенсію – це 100%, що треба всю переглянути. В нашій державі все можливо. Ми тільки балакаємо 27 років, але нічого не зробили. От я, як пенсіонер, пропрацювавши 49 років, ну, я вам скажу, що така пенсія, як 7 тисяч, це не пенсія, це просто на виживання. А та людина, яка отримує 1600 гривень, за що він взагалі повинен жити? Він не може заплатити комунальні. Що ж необхідно зробити у Верховній Раді, чого зараз не роблять, для того, щоб переглянути? Прийняти закон, щоб пенсію
заощаджувати. Так було, як робиться це в цивілізованих странах, в Європі, везде, що людина на пенсії може поїхати відихнути, і вона знає, що в неї 100% є заділ пенсії. Але це вже не буде стосуватися тих людей, які зараз на пенсії, так? Це їх не буде, а переглянути пенсії обов'язково треба. І ця можливість є в державі. Якби в державі корупції було поменше, ми б жили, самі представляєте, наскільки. Зараз всякі об'яснення, що ми построїли доріг, стійки, того стільки. За 27 років ми нічого не построїли. Наступне маємо запитання, прошу. Щоб наші діти не тікали за границю, щоб працювали тут, була можливість, щоб ми заробляли гроші і працювали на благо нашій країні. Я згідний з вами 100%. До 10 мільйонів людей, особливо молодих, їдуть в Польщу, Німеччину заробляти. Зараз німці, якщо приймуть ще закон, що можна буде нашим їхати і працювати, в нас треба зробити і створити такі умови, щоб людина могла працювати і достойно заробляти гроші. А такі наші... це які мають бути умови? Умови для того, щоб вони оставалися тут. А в чому вони мають полягати, маю на увазі, ці умови? От чим можемо зацікавити? Ми можемо зацікавити производство тим, що вони самі і соціальну сферу, і відносини до людей. У нас же всі заводи і все, що можна, нас всі їх зробили, якщо не банкротами, то розпродали. А тим, що розпродали, ви подивіться, той, що взяв участок, він працює там, два цеха в заводі працює, остальне все стоїть. Держава на це внимання не звертає, і в нас немає такого, як державне замовлення. Буквально уточнення, як ви вважаєте, в якій галузі найбільше можна створити насамперед робочих місць? Просто назву галузі. В галузі машинобудування. Це в нашій області. Да. Угу. В галузі електропостачання, в галузі, так як ми це все бачимо, от я в газовій промисловості стільки років попрацював, і зараз доводять до того, що вона скоро вже теж не видержить і нічого другого не буде. І маємо ще одне питання від жителів округу, прошу. Чого чекати далі? Далі, я думаю, буде правильно чекати, що нам самим треба піднімати всі питання і до того так ставити їх, щоб в державі могли працювати. Так як зараз ми працювали і далі будемо працювати, ми в державі такого не будемо бачити. Якщо стільки молодих людей, які спеціалісти, ви подивіться, вони не можуть, а в селі, хто був, хто бачив, там вижити взагалі зараз невозможно. Села пусті стають. Одні жінки старі остаються, які вже не можуть самі за собою поухажувати. А ми доказуємо, що він да. Він і це і пенсії немає, і статусу ніякого немає, і ніхто з ними не считається. Я вважаю, що і пенсійні, і соціальні служби повинні допомагати цим людям, щоб вони жили, виживали, щоб все було добре. Щоб вони самі чувствували, що вони вже якби відробили стільки років і ніяк не можуть викарабкатися з цієї біди. Дякую вам за відповідь. І маємо ще одну порцію бліців, цього разу на знання округу, по якому ви балотуєтесь. Теж прошу відповідати лаконічно. Екологічним станом якої річки раз по раз переймаються активісти у Красилові? Красилові річка Случ. Активісти... Так. Більш-менш займається, тому що там йде і каналізація, і все, йде забруднення страшне. Так, йдеться про Случ. Про добудову скількох енергоблоків йдеться на Хмельницький АЕС? Двох. Двох. І скільки коштує проїзд автобусом від Хмельницького до Теофіполя? По-моєму, 42 чи 45 гривень. Від 98 до 132. Ой. І ще уточнення, а залізницею? А залізниці ще, ну до там немає, немає залізниці. Там немає залізниці, да. Правильно. 13 хвилин нашої співбесіди добігли кінця. Дякую вам, пане Володимире. Ми чекали, ми спілкувалися з кандидатом у народні депутати від опозиційної платформи «За життя» Володимиром Боровиком. Олександра Зрютіна чекали зараз, але він не з'явився, тому Вадим Лозовий уже зараз заходить в нашу студію.
Як оцінити якість роботи народного депутата? Хочете знати більше про народного депутата? На сайті Верховної Ради України ви можете знайти таку інформацію. Відвідуваність пленарних засідань Верховної Ради. Голосування депутата. Переходи по фракціях. Посади, які депутат обіймав протягом скликання. Хронологія виступів депутата. Депутатські запити. Відомості про законотворчу діяльність. Декларації про доходи. Для цього вам потрібно зайти на сайт Верховної Ради України та перейти в розділ «Народні депутати України» і в графі «Пошук» написати прізвище депутата чи округ, в якому він обирався. На сайті Центральної виборчої комісії ви можете знайти передвиборчу програму народного депутата. Для цього на сайті ЦВК вам потрібно обрати, наприклад, позачергові вибори народних депутатів України 2014 року. Натиснути на віконечко з прапором, тут ви обираєте результати, знаходите потрібного вам депутата і завантажуєте його передвиборчу програму. Продовжуємо публічні співбесіди із кандидатами у народні депутати по 189-му виборчому округу. Вітаємо всіх, хто щойно приєднався. Вадим Лозовий вже у студії. Вітаю. Добрий день. Дуже радий всіх бачити. Вітаю Хмельниччину. І коротка інформаційна довідка. Прошу. Лозовий Вадим Миколайович народився у Києві у 1971-му. Закінчив університет харчових технологій, магістр з економіки та права. Трудову діяльність розпочав у 1994-му, товарознавцем. У 2015-му став заступником директора ТОВ «Епіцентр К». Протягом року з травня 2018-го очолював Хмельницьку обласну державну адміністрацію. Депутат обласної ради 7-го скликання. Декларує дві квартири. Одну у Києві – 92 квадратних метри, іншу у Хмельницькому – 83 квадратних. Метри. Ще житловий будинок у 269 квадратних метрів у столиці. Власник фірми «Укрполбуд», яка зареєстрована у Польщі. За минулий рік отримав загального доходу в 426 тисяч гривень. Готівкою декларує 15 тисяч доларів і 350 тисяч гривень. Ще 95 тисяч гривень на банківському рахунку. Проживає у Хмельницькому, одружений, член політичної партії «За конкретні справи», самовисуванець. Пане Вадиме, не вдаємося до агітації. Від півхвилини до півтори у вас були для відповідей на питання. Загалом для нашого спілкування відводиться 13 хвилин. І спершу маєте хвилину для того, щоб аргументувати, для чого йдете у Верховну Раду. Прошу. Ви знаєте, Україна сьогодні потребує нових політиків. І суспільство показало це на виборах президента. Тому, звісно, що сьогодні йду в Верховну Раду працювати. Я вперше йду в Верховну Раду. Я не є політиком і я не працював в Верховній Раді. Але я впевнений, що ті вимоги суспільства, а це щоб не було кнопкодавців, щоб не було цих брехунів, вибачайте за слово, щоб не було тих, які не ходять на роботу, а на роботу я ходив і я люблю це робити, тому я йду в Верховну Раду. А саме головне, якщо там от серйозно, то звісно, що сьогодні багато економічних законів, які не працюють, які не дозволяють сьогодні розвивати і громади, і виробництво, і переробку. Я би хотів все-таки, щоб докласти зусиль для того, щоб цю ситуацію змінити. Я маю певний досвід, я знаю ситуацію в селах, і я знаю ситуацію в області. Тому хочу допомогти і в подальшому, і працювати на область, і розвивати Хмельницьку область. Чую годинник, тому... Так, буквально секунда. Завершено. Далі бліц питання стосовно обізнаності у справах депутатських. Прошу відповідати словом або словосполученням. Отож, згідно із депутатським мандатом, депутат є представником усієї нації чи виборчого округу? Ну, звісно, що він відповідає за свій виборчий округ, але народний депутат відповідає, він виборець нації. Так. Так. Скільки разів за сесію народний депутат може проголосувати замість колеги по фракції? Ноль. Слухайте. Жодного, правильно? І питання спільне до всіх кандидатів. Хто почав війну на сході України? Ви знаєте, розпочали війну політики, зрозуміло, да? Але закінчувати війну мають дипломати. Я рахую, що сьогодні президент на чолі нашої держави, і він має сформувати свій дипломатичний корпус, який має все-таки ту місію миротворців почати вирішувати проблеми. Дякую за відповідь. Політолог Ольга Заславська проаналізувала вашу попередню діяльність і передвиборчу програму, і запитання від неї. Прошу. Шановний Вадиме Миколайовичу,
За даними рейтингу областей, складеного Міністерством регіонального розвитку, Хмельницька область за період вашої роботи голови облдержадміністрації не покращила своїх позицій і перебуває в середині рейтингу. Оцініть, будь ласка, вашу роботу на посаді голови облдержадміністрації і скажіть, будь ласка, що завадило якісним змінам в регіоні за цей період. Назвіть, будь ласка, головні проблеми Хмельницької області, які, на вашу думку, потребують першочергового вирішення на рівні Верховної Ради. І які ви бачите законодавчі механізми для їх вирішення? Можливо, почати... І всього півтори хвилини маєте для всіх відповідей. Дивіться, ну, абсолютно інформація не відповідає. Чому? Бо область сьогодні посідає і є столична ділова столиця газета, яка опублікувала ще, скажімо, певний період тому, що область сьогодні посідає 9 місце. Ми починали з 21-го. В багатьох напрямках області є лідером. Децентралізація. Сьогодні, знов-таки, в медичній реформі, в якій ми найбільше підписали відсоток з лікарями голосів. Шкільна реформа, інші, повірте, ми крокуємо вперед. У нас єдиний показник, перепрошую, за... Це промислова продукція за рахунок атомної Нетішинської станції, яка зупинила енергоблок. А так ми були іще в кращому місці. Далі. Ми сьогодні кажемо про те, що головною проблемою сьогодні є дороги. Зрозуміло, дороги. І, до речі, 160 кілометрів за той рік ми побудували доріг. Я розумію, що при такій кількості доріг 5,5 тисяч кілометрів, які передала нам держава, це невеликий відсоток, але не менш тим. Ми, я рахую, маємо сьогодні на законодавчому рівні прийняти закон, який би наповнював бюджет дорожнього фонду. Сьогодні акцизні податки і збори не працюють, вони не сплачуються. В районах продається в сутки 3-4 пляшки акцизної горілки. Ми сьогодні не маємо податку з палива. Відверто, ми сьогодні маємо мораторій на перевірку малого і середнього бізнесу. Я не кажу про те, що треба тиснути на бізнес, але має бути відповідальність, тому що громадам сьогодні потрібно наповнювати бюджети. І якщо буде розуміння і відповідальність, це буде добре. Зрозуміло, що дороги. Ще запитувала експерт, про які найпроблемніші теми округу ви почнете вирішувати одразу в Верховній Раді. Слухайте, перерахуйте сьогодні буквально. Соціальна сфера, медична реформа, яка сьогодні справді є недолугою, нам треба буквально її переглянути. Перерахуйте, будь ласка. Які медична, освітня, знов-таки, сьогодні тарифна та пенсійна політика не працює правильно. Нам її треба так само переглядати. Наступна пенсійна. Так, далі. Ми сьогодні розуміємо, що підняти зарплати за рахунок кредитів – це буде неправильно. Розумієте, так? Все, зрозуміло, дякую вам. Так, наступне. Маємо записані відеозапитання від жителів округу. По хвилині будете мати на відповіді. Перше запитання із Нетішина. Прошу. Чи відомо вам, що зараз з усіх атомних електростанцій іде масовий відтік спеціалістів, в тому числі ліцензованих, тих, хто має право на управління реакторною установкою? Причина – низькі зарплати. Що з цим робити? Адже це питання не лише зарплат атомників, це питання нашої з вами безпеки. Дивіться, ще декілька днів тому були громадські слухання в місті Нетішин, де обговорювалося таке продовження експлуатації першого блоку. Самі атомщики відверто, да, я розумію, що як для цієї сфери це невисокі зарплати, але якщо взяти порівняльно по області, то це приблизно середня зарплата Нетішинської атомної станції складає біля 16 тисяч гривень. Розумієте, це не такі малі кошти. Я розумію, що наука і енергетика і безпека в першу чергу, тому що питання якраз обговорювалось безпеки. Безпека в першу чергу має бути на належному рівні. І звісно, що ваші зарплати сьогодні мають зростати, тому що сьогодні створений ринок електроенергії, і я думаю, це дозволить вам, відверто вам, Нетішинській атомній станції, на цьому ринку заробляти більше, вже заробляти. Дякую за відповідь. І маємо наступне запитання від жителів округу. Прошу. Коли ціна на газ буде тако трошечки нижче? На світло, щоб можна було прожити нормально. Так, тарифна політика – це те, що я казав, і рахую, що вона має бути справедливою і правильною. І без регулювання держави ми сьогодні тарифну політику, повірте, поміняти не зможемо. Я рахую все-таки, що тут треба правильні закони, і Кабінет міністрів має з цим чітко працювати. Тому
Це залежить буде від нового уряду. Я надію, що все-таки Верховна Рада обере той уряд, який буде працювати і думати про людей. А не оці, знаєте, маленькі подачки взяти, підняти до певного рівня, а потім якихось 3 копійки знизити. Це не робота, перепрошую. Так не може бути, це несправедливо. Тому, в першу чергу, я ж кажу, треба Верховну Раду і нормальний уряд, який би працював. І треба, звісно, що фахівці в цьому напрямку. Ви вважаєте, що закони, які стосуються регулювання тарифів, треба змінювати, замінювати чи вносити якісь корективи? Ви знаєте, зруйнувати для того, щоб будувати, це не завжди вірно. Бо має бути послідовність, має бути фундамент. Але вивчити їх і досконало покращити, це було би правильно. Дякую за відповіді. І маємо ще одне запитання від жителів округу. Прошу. Коли в нашій країні вже на кінець стабілізується обстановка, що не стане війни і люди почнуть краще жити? Бачите, сьогодні все суспільство турбує одне питання. І це є головним завданням цього скликання Верховної Ради. Я рахую, що ця Верховна Рада має разом з президентом України працювати над одним питанням. Це все-таки, щоб запанував мир. Сьогодні треба вводити ті миротворчі війська на лінію розмежування, звісно, і це мають бути натовські війська. Ми розуміємо, що якщо це будуть миротворці зі сторони Росії, то нічого хорошого ми від того не отримаємо. Крім того, що не втратимо наші позиції. Зрозуміло, що має працювати, як я казав, дипломатичний корпус на чолі з президентом. І якщо, знаєте, буде така там Божа ласка і людей, я з задоволенням долучусь для того, щоб президенту в тому допомагати. Зрозуміло, для мене є зрозумілим, що економічне зростання в країні, яка воює, а ми провели, повірте, економічний форум, який не проводився багато років в Хмельницькій області, показав, що перше, що каже, наприклад, той закордонний інвестор, що у вас іде війна, ми боїмося сюди вкладати гроші. Нам це вкрай необхідно і для розвитку нашої, і, звісно, щоб наші хлопці повернулись живими додому. І це є головною задачею. Зараз на моніторі з'являться виклики округу за галузями. Я попрошу вас визначитись із галузю, прошу, я озвучу питання. Ну, може бути земля, давайте. Давайте земля, прошу. Мораторії на продаж земель сільськогосподарського призначення в Україні Верховна Рада продовжує з 2001-го. Якщо пройдете у новий парламент, будете голосувати за подальше продовження мораторію? Звісно, що так. Ринок землі в Україні абсолютно законодавство, яке недопрацьовано. Повірте, стоять великі, я вважаю, що це стоять великі фінансові компанії, які хочуть сьогодні запустити. У нас сьогодні є відносини між орендодавцем, да, і орендарем. Тобто тими аграріями, справді, якими ми можемо нашими хмельницькими пишатись, вони посідають перші місця по збору врожаю. І це дозволяє області рухатися. Сьогодні люди звертаються саме до них, але ще раз кажу, як тільки відносини між орендодавцем і орендарем будуть закінчені, і це перейде в приватну власність, справи до села не буде нікому. І даю вам гарантію, що буде відповідь така: це моя власність, люди, що ви хочете. Тоді вже про відродження села, про якісь речі на селі, ну, можна забути. Як вважаєте, ще близько хвилинки маємо для відповіді, як вважаєте, як довго, скільки ще років можна продовжувати мораторій? Тут має бути чітко регулювання державне, ще раз кажу, цього ринку. І держава має захистити учасників цього ринку, щоб, да, одне, ми маємо сьогодні з одного боку, що люди не можуть скористуватись приватною власністю, да, розпорядитись начебто. Да, але ми маємо із іншого боку договори, які підписуються на 49 років, а це майже продаж. Сьогодні вартість землі середньо 1500 гектар у нас. Ой, $1500 за гектар. Ну, ви розумієте, що це середній гектар біля трьох, середній пай біля 3 гектар, це там 120 тисяч гривень. Хіба це вирішить проблеми людини, але вона залишиться і без землі через певний час, і без коштів. І тоді вже буде, знаєте, це вже крах. Зрозуміло. Тобто до відкриття ринку землі необхідне законодавство. Його треба не просто законодавство, його треба щільно вивчити, бо це останній ресурс, який залишився у українського народу. Так, і на завершення маємо ще одну порцію бліців. Цього разу на знання вами округу, по якому ви балотуєтесь. Теж прошу дуже лаконічні відповіді. Отож, скільки коштує проїзд залізницею до Теофіполя? На сьогоднішній день, я думаю, приблизно 56 гривень. Ще раз повторю, залізницею до Теофіполя. Да. Що більше? Ну, ні, там немає залізничної. Я зрозумів. Так, яка річка протікає через Ізяслав? Через Ізяслав. Жихомора. Горинь. Горинь. І скільки колег з епіцентру конкурують з вами по 189 округу? Я думаю, зараз один, можливо, два.
Ну, це якщо за цей час зняли кандидатуру, зняли, тому що да. було 5. Угу. Зрозуміло. Все, дякую вам за відповіді. 13 хвилин публічної співбесіди із вами добігли кінця. Я вам дякую. Дякую. Глядачам і слухачам нагадую, ми спілкувалися із кандидатом у народні депутати, самовисуванцем Вадимом Лозовим. Прошу режисерів підказати, кого наступним чекаємо у студії. Олега Лопатовського чекаємо за хвилинку у цій студії. Виборча система України. Вибори народних депутатів України здійснюються за пропорційно-мажоритарною системою. 225 депутатів обираються у загальнодержавному багатомандатному окрузі. 225 депутатів обираються в одномандатних округах. Загальнодержавний округ – це вся територія України та закордонний виборчий округ. Місця у Верховній Раді розподіляються за пропорційною системою між партіями, що отримали 5 і більше відсотків голосів. Чим більше голосів отримала партія, тим більше буде в неї місць у Верховній Раді. Одномандатні округи створюються в межах областей України та окремих міст з приблизно рівною кількістю виборців у кожному окрузі. Депутати обираються за мажоритарною системою. Обраним вважається депутат, який отримав найбільшу кількість голосів в окрузі. Детальніше в Законі України про вибори народних депутатів України. Тривають публічні співбесіди на ЮА-Поділля. Вітаємо всіх, хто щойно до нас долучився. Спілкуємось із кандидатами по 189-му виборчому округу. Нагадаю, його межі – Білогірський, Ізяславський, Красилівський, Теофіпольський райони та Нетішин. Наступний за алфавітом претендент на парламентське крісло Олег Лопатовський. Здравствуйте. Вітаю вас. І коротка інформаційна довідка. Прошу. Лопатовський Олег Дмитрович. Народився у Хмельницькому у 1969-му. Освіта вища. З 2006-го приватний підприємець. Працював помічником депутата Хмельницької обласної ради. Помічником народного депутата України на громадських засадах. З 2014-го і дотепер волонтер благодійного фонду «Волонтери Поділля». З 2009-го член Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Наразі голова Хмельницької обласної організації політичної партії ВО «Свобода». Балотується від цієї ж політсили. Пане Олеже, наголошую, працюємо без агітації. Від півхвилини до півтори у вас буде для відповідей на питання, а 13 для спілкування загалом. І спершу хвилина надається для того, щоб ви презентували себе як кандидата у народні депутати. Прошу. Дякую. Дякую. Націоналісти об'єдналися, йдуть в Верховну Раду єдиним списком. Список очолює Олег Тягнибок. Впевнений, що націоналісти, лише націоналісти в Верховній Раді, можуть бути запобіжником для реваншу антиукраїнських сил, для реваншу тих сил-регіоналів, які зараз розпорошувались по іншим партіям та ведуть об'єктивну неукраїнську політику. Я висунутий по 189-му округу, підтриманий націоналістами зі всієї України. Проблему округу знаю не гірше, чим всі, можливо, і краще. Тому що з 2016 року я є голова обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» на Хмельниччині. І в свій час створював районну організацію нашої партії в Теофіполі. І певний час очолював і керував нею. Хвилину вичерпали. Вичерпав. Далі бліц-питання стосовно депутатських справ, вашої обізнаності із обов'язками і правами депутатів. Прошу відповідати одним словом або словосполученням. При виконанні своїх повноважень народний депутат керується Конституцією України, законами України чи загальновизнаними нормами моралі? Конституцією і законами України. І загальновизнаними нормами також, усім переліченим. Ну, це так. Всі люди мають керуватися. Звання народного депутата зберігається за ним довічно? Так. Правильно. Але додається скликань там 6-го, 7-го, 1-го. Так, але саме звання зберігається. І питання спільне для всіх кандидатів, хто почав війну на сході України? Росія. Дякую за відповіді. І координатор центру UA і руху «Чесно» Олег Черненко проаналізував вашу передвиборчу програму і має до вас питання. Дивимось.
Програма Лопатовського Олега Дмитровича повністю повторює програму партії, там буквально дослівно. Єдине питання безпосередньо по округу, що буде зроблено кандидатом, якщо він пройде. Хотілося б про конкретні проблеми округу, які ви маєте намір вирішувати в Верховній Раді. Дивіться, зараз і до цього їздив округом. І зараз, останніх там два тижні, найбільш інтенсивно. Що найперше впадає в очі? Це жахливий стан доріг. Ми знаємо, що 180-й округ є аутсайдером в Хмельницькій області по залучених коштів з держбюджету, по субвенціям. Тобто, якщо взяти, навіть порівняти там округ 189 і ще з іншими округами, то лише 10 мільйонів за 2018 рік. А є і округи, де по 70 мільйонів залучених коштів. Тобто, зрозуміло... На це не впливають народні депутати? Не повинні впливати, принаймні, на залучені? Насправді, якщо пишуться програми, якщо захищаються ці програми, якщо народний депутат спілкується з головами селищних рад, з головами ОТГ, які зараз є, він знає ці проблеми, і він, одна з його задач, це підтримувати ці проекти і, що називається, вибивати кошти для громад. Думаю, що тут є всі речі впливу народного депутата для того, щоб він був дотичний до тої роботи. От ми почули від Олега Черненка, що ваша передвиборча програма аналогічна до програми партії. А коли приходите у Верховну Раду голосувати, будете обов'язково так само, як, наприклад, вся фракція? Виключно синхронно, виключно так, як вся фракція. Все, дякую вам за відповіді. Перед вами на моніторі зараз з'являться виклики округу за галузями. Попрошу визначитись із галузі. Енергетичний транспорт, дороги, зброя, туризм. Хай буде енергетична. Енергетична галузь, прошу. Популярна сьогодні у нас галузь. Популярна, насправді популярна. Більше переваг чи небезпек отримає Хмельницька область від добудови двох енергоблоків Хмельницької АЕС? Як вважаєте? Да, ми знаємо в тому, що є, що два блоки на Хмельницькій АЕС є збудовані на більше, ніж наполовину. От вони там є, є блоки діючі. Тому добудова цих блоків, я думаю, що додасть більше плюсів, ніж мінусів нам. Атомна енергетика, вона з часів Чорнобильської аварії, що є, що особливо були для нас, для українців та для хмельничан, для всього світу, вони зараз більш безпечними. Енергетична галузь, якщо ми перейдемо, своя електроенергія, в тому числі від атомних станцій, це є безпека країни, енергетична безпека України. Я дійсно вважаю, що чим більше ми будемо споживати і виробляти своєї енергії, тим більше ми будемо залежними, Україна як держава і ми як українці, від інших держав. Я не розумію того, чому в побуті українці змушені користуватися саме газом, чому опалювати свої помешкання саме газом, коли така велика в нас кількість електроенергії виробляється в Україні і за певними джерелами її навіть є надлишок. Тому я думаю, що це буде більше перевага, якщо вже є блоки. І якщо що можна добудувати ще частину, то це потрібно робити. І буквально уточнення. Оті два енергоблоки, про які ви згадували, залишаються недобудованими досить довго. Наскільки безпечно їх саме добудовувати? Я думаю, що це досить безпечно. Досить безпечно, тому що я спілкувався із працівниками, які працюють на цій атомній станції. І взагалі вивчав проблему. Є досить безпечні ядерні реактори, які будуть... які можна змонтувати, не ті, які були нам колись, намагалися продати. Зрозуміла ваша відповідь, ви вважаєте це безпечним. Зрозуміло. Маємо записані відеопитання від жителів округу. Прошу перше. Не ті походи в Європу, а Європу треба в себе строїти. В себе будувати. Абсолютно вірно. Підтримую на 100%. Знаю, що українці... І Україна як держава, українці є найталановитіші, найкращі люди в світі. То моє переконання. Україна як держава, маючи таких людей і маючи таку територію, має будуватися за своїм принципом. За принципом українського центризму.
Ми маємо бути квіткою в тому букеті держав, європейських держав, який є зараз. Але зі своїми традиціями, зі своїми принципами, від яких ми не можемо відходити. І ну, насправді будувати Україну в себе і пристойне життя. Європу будувати в себе. О, цікаво цими цеглинками. Буквально назвіть три основних, що точно маємо або почати розвивати, або продовжити. Перше – це будівництво інфраструктури України, будівництво доріг. Це є артерії нації. І два наступних. Друге – це сильна потужна армія. І третє? Сильна зовнішня політика. Дякую за відповіді. І маємо наступне питання. Слухаємо. Що він зробить для того, щоб в нашій країні люди краще жили? Я думаю, що потрібно зробити умови для того, щоб люди краще жили, для того, щоб не виїжджали. Звичайно, люди шукають там, де краще заробітки, там, де більший соцзахист, там, де врешті немає війни. Війну потрібно закінчити саме на українських правилах, саме за українськими правилами. Тому і люди почнуть повертатися. Потрібно створити умови для того, щоб українці, за чим їдуть українці, чого прагнуть українці? Вони прагнуть мати стабільність, добре заробляти. І я вас запевняю, якщо якщо це буде виконано, то велика кількість тих, які є зараз чи на заробітках, чи збираються туди, вони не будуть туди їхати, вони повернуться назад. І теж коротко, що має бути умовами для цього гарного заробітку, щоб люди залишались тут? Мають бути певні закони. І, наприклад, якщо це є бізнес, да? Якщо людина хоче починати бізнес, мають бути якісь певні податкові канікули для початку бізнесу. Якщо це є аграрний бізнес, мають бути доступні кредити для того, щоб можна було купити техніку. Ви плануєте це допрацьовувати чи напрацьовувати у Верховній Раді? Плантую, звичайно. Угу. І маємо ще одне запитання від жителів округу. Прошу. Я 6 років відпрацювала в Чорнобильській зоні, носила радіоактивну землю на плечах. І сьогодні Україна у мене вкрала півпенсії. Дають мені як бродячим собакам в Германії. Ну, прийшовши в Верховну Раду, можете чи вважаєте ви за потрібне повертати таким цим людям пенсії, які були раніше, чи які ще способи? Дивіться, я повністю переконана, що ті люди, які в свій час створили подвиг, коли вони працювали над наслідками тої катастрофи, яка була в Чорнобилі, де всі українці мають мати пристойну пенсію. Не тільки чорнобильці, не тільки там ті, які пройшли війну, скажімо так, а просто всі люди. Тоді вони і не будуть тікати за кордон, тоді вони не будуть тут жебраками на своїй Богом даній землі. Для того, щоб сплачувати ці пенсії, вони зрозуміли, що гроші вони мають властивість, вони не звідки не з'являються, нікуди не діваються. Тобто для того, щоб платити достойні пенсії, потрібно наповнювати бюджет. Для того, щоб наповнювати бюджет, треба вивести бізнес з тіні. Для того, щоб вивести бізнес з тіні, потрібні, щоб була прогресивна шкала оподатковувань. Малий бізнес – маленькі податки, великий бізнес – великі податки. Жаль, зараз все під одну гребінку і... Ми почули шлях, який ви пропонуєте, і на завершення маємо ще одну порцію бліців, цього разу на знання вами округу, по якому ви балотуєтесь. Попрошу теж стисло відповідати. Тут і накмітливість певною мірою є. А в одному із міст у вашому окрузі першими в світі назвали вулицю іменем Володимира Висоцького. Про яке місто йдеться? Ще одна підказка – це наймолодше із тих міст. Нетішин. Нетішин, правильно. Нетішин. Яка річка у Красилові непокоїть екологічних активістів? Річка. Це річка Случ. Случ, Горень. Случ, так. І скільки коштує дістатись залізницею до Білогір'я? У Білогір'ї немає станції. Правильно, у Білогір'ї немає залізничної станції. Час нашого з вами спілкування вичерпано. Дякую, що завітали. Ми спілкувалися із кандидатом у народні депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олегом Лопатовським. Дякую всім, хто дивився і слухав. А за хвилину чекаємо Олександра Миклуша. Дякую.
Якщо ви хочете звернутися до народного депутата, ви можете завітати до приймальні народного депутата особисто або написати звернення, воно подається у формі пропозиції, заяви або скарги. Пропозиція – звернення громадян, де висловлюється порада, рекомендація. Заява – звернення громадян із проханням про сприяння реалізації їх прав та інтересів. Скарга – звернення з вимогою про поновлення прав і захист законних інтересів громадян. У зверненні вкажіть прізвище, ім'я та по батькові депутата, до якого ви звертаєтесь, а також адресу, на яку ви відправляєте звернення. У зверненні треба чітко викласти суть. Вкажіть свої дані, ім'я, прізвище, адресу та контактний телефон і поставте дату та підпис. Ви можете залишити звернення особисто в приймальні депутата, надіслати листом звичайною або електронною поштою. Звернення розглядаються у термін не більше одного місяця від дня їх надходження. Контакти депутата ви можете знайти на сайті Верховної Ради України у розділі «Народні депутати». Детальніше в Законі України про звернення громадян. Вітаємо всіх, хто приєднався до публічних співбесід на ЮА «Поділля». Продовжуємо спілкуватись із кандидатами по 189-му округу. І наступний претендент до Верховної Ради Олександр Миклуш. Вітаю. Дякую. І прошу, коротка інформаційна довідка. Миклуш Олександр Петрович народився у селі Кучівка Старокостянтинівського району у 1965-му. Закінчив Вінницький педагогічний інститут. Працював вчителем у сільській школі. Депутат Хмельницької обласної ради. Фізична особа-підприємець. Декларує 32 об'єкта нерухомості в районних центрах Хмельницької області, серед яких 13 земельних ділянок загальною площею у понад 4 гектара. 4 квартири, серед них і у Львові. 2 жилих будинки, автомобільну стоянку на 6 торгових офісних приміщень. Загальною площею понад 1800 квадратних метрів. Власник ТОВ «Буд Капітал Інвест» та ТОВ «Проспект Буд Альянс». За 2018-й задекларував дохід у понад 3 мільйони гривень. Готівкою та на банківських рахунках декларує 70 тисяч євро, 197 тисяч доларів та понад 1 мільйон 700 тисяч гривень. Проживає у Славуті, одружений, член політичної партії «Сила і честь». Балотується від цієї ж політсили. Пане Олександре, працюємо без агітації. Від півхвилини до півтори у вас будуть відповіді на питання. Загалом на спілкування відводиться 13 хвилин. І на початку маєте хвилину для того, щоб обґрунтувати, пояснити свій похід до Верховної Ради. Прошу, хвилина. Дякую. Я, Миклуш Олександр Петрович, рішив балотуватись на кандидатів до виборів Верховної Ради по 189-го виборчого округу. Скажу, з чим. Дістало, тому що на сьогоднішній день обіцяні реформи не відбулись, вони відбулись на 50%, будемо говорити. На сьогоднішній день в нас нема змін в виборчому законодавстві, раз. Не знята виборча, не знята недоторканність, два. Не змінена система виборів, не убрана мажоритарка, три. Четверте, не прийнятий закон про референдуми. П'яте. Немає змін в системі оподаткування. Що саме головне для бізнеса, що може вивести сьогодні економіку з держави? Ми сьогодні говоримо про два податки головних. Податок з обороту і податок на заробітну плату. Дякую вам, що вклали срібну хвилину. Далі маємо бліц питання стосовно справ депутатських. Прошу відповідати словом або словосполученням. Скільки разів за сесію депутат може проголосувати замість колеги по фракції? Ні разу. Правильно. Президент, Верховна Рада чи Кабмін може прийняти закон? Верховна Рада. Правильно. І питання спільне для всіх кандидатів. Хто почав війну на сході України? Російська Федерація. Дякую за відповідь у цьому блоці. Далі координатор Центру UA і Руху Чесно Олег Черненко проаналізував вашу передвиборчу програму. І ось про що він вас запитує. Програма Миклуша Олександра Петровича дещо відрізняється від програми партії, і є досить цікавий пункт зменшити кількість чиновників та їхніх функцій в 10 раз. Чим керувався кандидат, коли таке писав? Чи це якісь дослідження, чи це, не знаю, власні спостереження? Звідки така цифра? Будь ласка, зараз починайте. Півтори хвилини для відповіді. Свою програму я ще писав в 14-му році.
орієнтувався, чисто, вибачте, на то, як бізнесмен дивиться на державу і на ті кошти, які ми, вибачте, в виді податків платимо, і потім, як, наскільки їх ефективно використовують. Якщо брати вертикаль президента адміністрації, обласної адміністрації, районної адміністрації, в першу чергу, немає такої вертикалі, почти немає ніде в світі. Навіть в американського президента немає вертикалі. Тому все, що касається президентської вертикалі адміністрації, їх треба скасувати в повному обсязі. Перше питання. В нас дуже багато є міністерств, функцій, які дублірують друг друга. Теж треба убрати. На сьогоднішній день, якщо ми говоримо децентралізацію, значить ми повинні зробити таку модель управління державою, де є громади і де, вибачте, є державний бюджет. Державний бюджет бере на себе функцію забезпечення армії, міліції, поліції, вибачте на слові, СБУ і других правоохоронних органів, і ті функції, які лягають на державу. Всі останні податки повинні залишитися на громадах, і громади повинні розпоряджатися. А на сьогоднішній день ми більшість грошей відправляємо на Київ, і тоді вони вертаються назад, і це, вибачте, великий шаг для корупції. Кожний чиновник десь в деякій мірі отримує з цього зиск. Тому що при маленьких зарплатах нас завжди буде, вибачте, мотивація, щоб підзаробити. Ще буквально уточніть, чому саме в 10 разів ви хочете їх зменшити? Один приклад із Славутського району. Перше. В Славутському районі, хоч це було при комуністичній партії... Дуже швидко. Дивіться, було 22 секретар райкома з усіма чиновниками. Управляли Нічишин, Славута, Славутський район. Ви візьміть, Славутська міська рада 130 чоловік, Нічишинська міська рада 130 чоловік, райдержадміністрація з районною радою біля 100 чоловік і більше. 400 чоловік. От, вибачте мені, 22 управляли... І що считалося це, а 400 дуже багато. Зрозуміла, дякую. Зараз перед вами на моніторі з'являться виклики округу за галузями. Попрошу вас, визначайтеся із галузі, і я озвучу питання. А яку галузь? Так. Енергетична, давайте. Енергетична. Сподіваюсь, у нас там ще залишились питання, тому що найпопулярніше у нас, ваші попередники також вибирають енергетичну. Ну, бачите, так, на Хмельниччині з кожним роком додається потужних сонячних електростанцій. У той же час Верховна Рада заборонила розміщувати домашні сонячні електростанції на прибудинкових територіях. Ваша позиція стосовно цього? Я вважаю, це категорично неправильно, тому що як тільки люди почали вкладати в енергетичну незалежність держави, получати з цього зиск, зразу, вибачте, знайшлись дільці, які, вибачте, мені... Дивіться, в чому вопрос. Як тільки люди почали ставити свої домашні сонячні електростанції, збільшився, вибачте, ринок, і з державного бюджету прийшлось платити. І тому, ісходя ті монополісти, які були на ринку, вибачте, для них створюється конкуренція. А конкуренція – це завжди добре. Тому я проти того, що прийняла Верховна Рада. Люди мають право, вибачте, получати альтернативні можливості і на цьому навіть заробляти гроші, інвестуючи в Україну. Ми говоримо про інвестиції. Маєте ще близько хвилини, можете продовжити. Прийдете у Верховну Раду, плануєте повертати чи забирати ті зміни, які були внесені до цього закону? Я думаю, що нам треба повністю сісти, розробити зі спеціалістами, з економістами, починаючи з системи, якщо брати енергетичного ринку. Дивіться, на сьогоднішній день беремо мережі. Сьогодні мережі продає держава. А в усьому цивілізованому світі мережі держава старається контролювати. А виробників електроенергії вони відпускають. Там можуть бути частні секції. Вони скидають в загальну систему і по мережах постачають свою електроенергію до кожного споживача. Це буде конкуренція, це, вибачте, приведе. І ще одне. У нас є Хмельницька атомна станція. Якщо ми не можемо на державному рівні забезпечити, значить треба створити акціонерне товариство з державною часткою і отримати, і збудувати третій-четвертий блоки. Дякую за відповіді. Маємо записані відеозапитання від жителів округу. По хвилині будете мати для відповідей. Прошу перше. Світло, газ дуже сильно б'є людям по карману. Дуже тяжко на що це. Перше питання. Тарифи не можуть бути малі чи високі. Тарифи повинні бути економічно обґрунтовані. На сьогоднішній день тарифи категорично не обґрунтовані. Я даю гарантію, що на процентів 50-20 завищені, в зависимості, чи це електроенергію, світло, чи це газ. Але є зовсім друге. Україна в 70-х роках видобувала 68 мільярдів газу. І ми ними торгували. Тому інвестиції, в моїй програмі написано, в
в газові родовищі, залученням іностранних, будемо говорити, дасть можливість сьогодні зменшити ціну і, вибачте за це, за те, що запнувся, зменшити ціну на це, на послуги, тому що на сьогоднішній день тільки конкуренція, тільки додатковий видобуток дасть можливість сформувати нормальну ціну. І друге, змінивши податкове навантаження на бізнес і на всіх, немає рівномірно, можна говорити? Ну, закінчіть думку. Дасть можливість людям нормально, багато зарабатувати в нашій державі, що дасть можливість проплачувати ці тарифи, які повинні бути реальними. Дякую. І маємо ще одне запитання від жителів округу. Прошу. Ну, багато сучасних українських університетів є на високому рівні, але не всі. Хотілося б, щоб вони були всі на такому високому рівні і їх би признавали за кордоном. Про який... От що на законодавчому рівні можна зробити для того, щоб наші університети мали такий рівень освіти, щоб їх визнавали за кордоном? Ну, на сьогоднішній день нас і визнають багато університетів на закордонному рівні. Молодий чоловік каже, що частково визнають, а хотілося б всі. Дивіться, нас сьогодні спеціалісти, айтішники, самі сильні в світі. Якщо взяти, вибачте, медицинські вузи, вони сьогодні на сьогоднішній день постачають фактично во всій світ наших спеціалістів. Вся питання, вибачте, в другому. Нам треба розробити хорошу стратегію, де ми можемо і заробляти гроші на вищій освіті, тому що нам треба просто на державному рівні той рівень медицини, який в нас є, і ті університети, які в нас працюють, і політехнічні, і медицинські, і військові, будемо говорити, це величезний потенціал, тому що, дивіться, медики ми готовили самих кращих. Військових ми готовили в свій час самих кращих, будемо говорити, атомщиків і всіх останніх ми готовили самих кращих. А сьогодні айтішники – одні з самих кращих в Україні. Тому в нас великий потенціал. Просто держава повинна чуть-чуть підстимулювати. І маємо ще одне запитання, прошу. Що б ви зробили для зменшення рівню еміграції серед молоді? Перше, зі зміною податкового законодавства, зі зміною, вибачте, зменшення чиновників, зміною, вибачте, дозвольних документів, ми сьогодні зможемо зробити робочі місця з хорошою заробітною платою, і тоді молодь від нас не буде уїжджати. Людям дати роботу. В державі повинні створити умови так, що всі, хто може працювати, вони повинні працювати, сплачуючи реальні податки, і контролювати на тих людей, хто не може працювати. Пенсіонери і ті напрямки, вибачте, чим повинна займатися держава. Захистом, обороною, будемо говорити, внутрішньою безпекою. От приблизно така система. Зараз все є для того, щоб забезпечити молоді робочими місцями? Чи що не вистачає от основного для того, щоб все ж таки забезпечити? На сьогоднішній день в державі Україна є все по багатству ресурсів від землі, до алмазів, до газу і нафти, немає, вибачте, просто волі тої верхушки, яка сьогодні руководить нам. Дякую за відповіді. І маємо на завершення ще одну порцію бліц-питань. Цього разу на знання округу, по якому балотуєтесь. Прошу відповідати дуже лаконічно. У центрі Ізяслава руйнується палац князів Санкушків, якщо не ошибаюсь. Не помиляєтесь. У якому місті вашого округу виготовляють автомати? Може, Шепетівка, тому що там є військовий завод. Там ремонтують так, техніку, але виготовляють в Красилові. Красилівський агрегатний завод, так. Ну, не знаю. І скільки коштує дістатись залізницею до Теофіполя? А там, мабуть, залізної дороги немає. Немає. Я знаю, я скільки не їздив, не бачив. Правильно. Все, час для нашого спілкування добіг кінця, я вам дякую. А можна звернутися? Буквально 2 секунди. Дивіться, можна, так? Так, ну... 10 секунд. Пані Копачук Олена, в зв'язку з тим, що ви визвали в Нічишині на стадіон Лозового і презентуємо, то я хочу визвати і всіх остальних депутатів, 3 депутати тільки є з міста Нічишина, і тому ми хотіли, щоб зустрітися 19 числа в прямому ефірі на стадіоні в 19 годині, і закликаю прийти всіх депутатів, які балотуються по 189 виборчому округу. Все. Все, я дякую вам. Глядачам нагадаю, ми спілкувались із кандидатом у народні депутати від політичної партії «Сила і честь» Олександром Миклушем, а Андрій Ратушнюк на черзі.
Обов'язки народного депутата України. Особисто брати участь в засіданнях Верховної Ради. Голосувати особисто. Брати участь у роботі комітетів і комісій, до складу яких його обрано. Інформувати виборців про свою депутатську діяльність не рідше 2 разів на рік. Розглядати звернення виборців. Проводити особистий прийом громадян у дні, визначені Верховною Радою України. Права народного депутата України. Пропонувати питання для розгляду Верховною Радою. Виступати із законодавчою ініціативою. Звертатися із депутатськими запитами. Висловлювати свою думку щодо кожного питання, яке розглядається на засіданні Верховної Ради. Детальніше в Законі про статус народного депутата України. Вітаємо всіх, хто долучився до публічних співбесід на UA Поділля. Продовжуємо спілкуватись наживо із кандидатами у народні депутати по 189-му виборчому округу. Андрій Ратушнюк у нашій студії. Вітаю. Доброго дня. Прошу візитівку. Ратушнюк Андрій Вікторович народився у Красилові у 1986-му. Закінчив Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого та університет економіки підприємництва. Має досвід роботи юристом. Займається правозахисною діяльністю. З 2017-го депутат Красилівської міської ради. Голова комісії з питань регламенту, депутатської діяльності, етики, забезпечення законності та правопорядку. Декларує у Красилові земельну ділянку у 793 квадратних метри. Житловий будинок 102 квадратних метри. Та ще 2 цегляні прибудови. Готівкою має 25 тисяч 500 євро. Зарплату за 2018 рік не вказує. Безпартійний. Самовисуванець. Пане Андрію, не вдаємося до агітації. Від півхвилини до півтори у вас буде 2 відповіді на питання і 13 хвилин для спілкування нашого з вами загалом. А спершу маєте хвилину для презентації себе як кандидата у народні депутати. Прошу. Доброго дня всім телеглядачі, всі, хто нас сьогодні бачить та чує. По-перше, у зв'язку з сьогоднішнім святом, Днем родини, я хотів би привітати кожну родину України і, зокрема, кожну родину міста Красилова та Красилівського району. Я глибоко переконаний, що родина, міцна родина – це фундамент міцної України. Отже, мене звуть Андрій Ратушнюк. Я депутат Красилівської міської ради з 2017 року. У той час була утворена Красилівська міська об'єднана територіальна громада. Я вирішив взяти участь у формуванні нашої громади та висунув свою кандидатуру. Відповідно, як ви вже зрозуміли, мене обрали депутата міської ради. Я активно, після свого обрання, активно почав залучатись до процесу децентралізації. Моя мета, чому я висунув кандидатуру до Верховної Ради України, продовжити децентралізацію та зробити те, що неможливо зробити депутатом міської ради для Красилівського району. Далі маємо бліц-питання для обізнаності у ваших справах, у справах, раніше, депутатських, народного депутата. Прошу відповідати одним словом або словосполученням. Отож, згідно із депутатським мандатом, депутат є представником усієї нації чи виборчого округу? Усієї нації. Правильно. Чи депутат має право висловлювати свою думку щодо кожного питання, яке розглядається на засіданні Верховної Ради? Звісно, що так. Так, правильно. І питання спільне до всіх кандидатів. Хто почав війну на сході України? Російська Федерація. Політолог Ольга Заславська проаналізувала вашу передвиборчу програму і маю до вас питання. Прошу. Шановний Андрію Вікторович, ваша програма є скоріше оповіданням ваших досягнень як депутата міської ради. Як ви самі доводите, ті проблеми, які існують у громаді, можна вирішити в межах компетенції депутата міської ради. Скажіть, будь ласка, навіщо в такому випадку ви йдете до Верховної Ради? Також у своїй програмі ви акцентуєте увагу на тому, що хочете змінити країну на краще. Що ви розумієте під цим висловом, адже те, що краще для вас, не завжди є кращим для інших людей? Також, які конкретні ініціативи законодавчі будуть вами запропоновані для втілення цих змін у життя у Верховній Раді? Півтори хвилини маєте для відповіді, прошу. Дякую за запитання. Одночасно відповім, якщо я не помиляюсь, і на перше запитання, і на третє запитання, тому що воно є комплексним. Я йду у Верховну Раду для того, щоб продовжити децентралізацію. Тому що майже 2 роки, працюючи депутатом Красилівської міської ради,
Деякі питання мені вдалося вирішити, це абсолютно правда. На моєму окрузі зроблено освітлення, підсипаються дороги. Частина округу відбувається асфальтове покриття, ремонти інші. Але це рівень міської компетенції, місцевого самоврядування. А ті проблеми, загальні проблеми, які в нас є, можливо вирішити шляхом виключно вирішення законодавства та продовження і розширення децентралізації. Зокрема, є такий акцизний збір. На територіях місцевих громад він майже весь, він збирається на територіях місцевих громад, але майже весь він видається в столицю, видається в державний бюджет. А потім ми, по суті, власники цих грошей, для того, щоб зробити в себе якісь ремонти, щось відбудувати, купити якесь устаткування в лікарню чи в дитячий садочок, змушені звертатися до чиновників Київ і, вибачаю за слово, буквально клянчити свої гроші, повернути назад. 15 секунд до завершення. Які законодавчі ініціативи для покращення? Законодавчі ініціативи дати повноваження адмініструвати самим місцевим громадам податкову систему України та вирішувати, де який податок має бути самим місцевим громадам. Дякую за відповідь. Зараз на моніторі перед вами з'являться виклики округу за галузями. Попрошу визначитись із галуззю і озвучу вам питання. Децентралізація. Так, прошу, децентралізація. Другий етап децентралізації передбачає формування в області 3 районів замість 20. Ваша позиція? Категорично не підтримую цю позицію у зв'язку з тим, що не зрозуміло до кінця кінець цієї реформи. Початок ми розуміємо. Буде Кам'янець-Подільський, буде Хмельницький, буде Шепетівський, 3 округи, наскільки мені зараз відомо. Є ще така пропозиція, щоб 3 райони на території Хмельницької області. Наскільки мені відомо, є така позиція, що буде ще 5 районів. Я не погоджуюсь з цим, тому що я не до кінця розумію. Ні з одним, ні з іншим не погоджуюсь. Ні з одним, ні з іншим, тому що до кінця не доведена позиція. Який кінець, який ефект від цього і яка буде від цього користь. Зменшити чиновників? Ми можемо і так зменшити чиновників. Ми можемо і так зменшити або ліквідувати навіть взагалі облдержадміністрацію і, значить, районні державні адміністрації. Немає кінця, немає зрозумілого фіналу цієї реформи. Що він принесе? Якщо буде зрозумілий фінал, якщо буде зрозуміло людям, якщо будуть проведені громадські слухання, ви ж подивіться, немає ні громадських слухань, ніхто не проводить ні круглі столи. Я як депутат міської ради про це чую виключно з засобів масової інформації. Нас ніхто не питає, згодні ми, не хочемо, хочемо, чи Красилівський район має бути, чи не має бути. Знову ж таки виникає питання. А якщо буде 3 райони, чи не будемо ми за самою якоюсь дрібною довідкою їздити в Хмельницький? Яким чином з Антонінської, наприклад, громади люди будуть отримувати довідку? Чи вони зможуть це зробити на місці? Чи потрібно буде їхати за кожним папірцем, я вибачаюсь, в Хмельницький? Чи ще якесь інше місто, де буде центр цього району, відповідно? Тому я поки що це не підтримую, поки не зрозуміло до кінця, для чого це робиться. Зрозуміло. І маємо записані відеопитання від жителів вашого округу. По хвилині будете мати для відповідей. Прошу, перше. Хотів би запитати вас, чи у вас є фах роботи, освіта, займатися законодавчою роботою у Верховній Раді? Перед вами були ваші колеги кнопкодави. Чи будете ви займатися кнопкодавством в майбутній Верховній Раді? Запитання. Згідно статті 76 Конституції України, згідно статті 80, сьогодні у Верховній Раді України є 450 чоловік, і ці 450 чоловік не зрозуміло для чого, не зрозуміло з якою метою мають депутатську недоторканність. Відносно перші мої ініціативи – це зняття депутатської недоторканності. Я завжди буду голосувати за зняття депутатської недоторканності. Якщо буде така необхідність, якщо буде така політична воля, я сам буду ініціювати зняття депутатської недоторканності. А вашої освіти вистачає для законотворчості? Моєї освіти вистачає. Я навчався в місті Харкові. Одразу після Красилова я поїхав навчатися в місто Харків, вчився на стаціонарі. Національна юридична академія України імені Ярослава Мудрого. У мене диплом магістра, я маю кваліфікацію юриста. І чи будете кнопкодавити? Кнопкодавити я не просто не буду. Я вимагаю відповідальності за кнопкодавство вплоть до самої кримінальної для самих злісних порушників. Дякую за відповідь. Маємо наступне запитання від жителів округу. Прошу. Велика кількість молоді стикається з проблемою, що при влаштуванні на роботу їм відмовляють через відсутність стажу. Як ви вирішите цю проблему?
знайома проблема мені, знову ж таки, як я щойно згадував, як вирішити цю проблему? Безумовно, потрібно змінювати законодавство. Наскільки мені відомо, є сфери, де абсолютно вільно, не те, що навіть без стажу, а без диплома беруть на роботу. Якщо ви маєте відповідну освіту, кваліфікацію, розумієте, що вам потрібно робити, володієте цим фахом. Це елементарна сфера торгівлі, це елементарна сфера якихось послуг, можливо. Значить, для того, для деяких сфер, все-таки, я переконаний, потрібно залишити, щоб досвід роботи, перед тим, як влаштуватися на роботу, щоб мати досвід роботи. Тому що ми вже бачимо, що зроблено з поліцією. Без досвіду роботи, без будь-якого елементарного розуміння. Понабирали, м'яко кажучи, некваліфікованих осіб. Потім видали їм зброю, поліції, машини. Вони розбивають ці машини, стріляють в людей неозброєних, і починається абсолютно повний правовий бардак. Тому тут потрібно розділяти. Є галузі, де дійсно потрібно скасувати цей стаж для того, щоб влаштуватися на роботу. А є галузі, де він має бути обов'язковим. Обов'язковим. Почули вас і маємо ще одне запитання. Прошу. Місто не тише. В настоящее время нас турбует о массовом знищении беспритульных собачек в нашем городе. Ми знаємо, що ця проблема не тільки Нетішина з притульними собаками. Як ви думаєте, на рівні Верховної Ради, яким чином можна впливати на вирішення? Яким чином? Тут на рівні Верховної Ради це все питання місцевого самоврядування. Я знаю, є громади не лише з Хмельницької області. Значить, по питанню по Нетішину. Але якщо в одному питанні, в одній громаді вирішили, з іншої громади набігли? З іншої громади це теж, значить, можуть вирішити. Потрібно не чекати, поки якийсь депутат чи міністр дасть гроші, дасть план, дасть ще щось. Вибирайте нормальних мерів, вибирайте нормальних міських голів, депутатів місцевих рад. Чого ви зволікаєте? Не треба все скидувати на депутата Верховної Ради, не здивлячись на те, що там є, м'яко кажучи, некомпетентні особи. Вибирайте нормальне місцеве самоврядування. Я вас перебила. Понетішено. Знаю ситуацію, знаю, що там виділено декілька територій, де люди можуть гуляти з цими собаками, де безхатченків цих тварин можна кормити, але поки що немає власного, значить, якоїсь будівлі чи місця, де б могли утримувати ці питання. Ну, якщо не вистачає фінансування, це проблемне питання, і його потрібно вирішувати згори, з обласного бюджету, можливо, виділяти кошти. Якщо кошти є, питання до місцевої влади. Люди, питайте свою місцеву владу, депутатів, мерів, чому це не зроблено. І на завершення маємо ще порцію бліців на ваше знання округу, по якому ви балотуєтесь. Отож, перше, де у Красилові виготовляють зброю? Зброя автомат «Малюк» виготовляється на Красилівському агрегатному заводі. Правильно. Скільки коштує проїзд залізницею до Білогір'я? Нескільки. Це неможливо здійснити. На жаль, це неможливо здійснити. Тому що, може, не всі знають, чому? Ну, немає можливості такої елементарної залізниці. Туди і автобусом, м'яко кажучи, не доїдеться. Добре, да. Давайте продовжимо. І про добудову скількох енергоблоків ХАЕС ведуться перемовини? Третій та четвертий. Значить, це питання, одразу хочу зазначити, що, можливо, якщо хтось вам пообіцяє, що він вирішить це питання один особисто, це неможливо взагалі, це однозначно буде неможливо. Це питання комплексне, його потрібно вирішувати разом усім, і громаді, і громадські слухання, і на рівні міністерства. Все, дякую вам за відповіді, час відведення для нашого спілкування. Дякую, шановні телеглядачі. Глядачам і слухачам нагадую, щойно ми спілкувалися із кандидатом у народні депутати, самовисуванцем Андрієм Ратушнюком. Загалом, 6 кандидатів погоджувались, але 5 взяли участь у сьогоднішніх наших публічних співбесідах. А Юрій Рибак, Андрій Шинькович і Борис Яцков дали згоду на участь у співбесідах завтра. Зустрінемось о 17:10. Робіть вибір виважено.